Опасность была в техническом плане, что могли перемерзнуть трубы, отопление, и это вызвало бы катастрофу. Майже 500 жителів 46-го будинку по проспекту Яворницького назавжди запам'ятають минулу зиму. Щоденне знеструмлення старого будинку зі зношеними комунікаціями загрожувало системі опалення. У нас вдома ще 51-го року народження, котельні у нас кілька разів перестраювалися з пічних на газове. Жителі будинку взяли участь у міській програмі співфінансування, зібрали 25% на генератор, решту коштів сплатило місто. Будинок був укомплектований генератором по співфінансуванню, також встановлено АВР, який автоматично перемикає джерело живлення від мережі до резервного генератора у випадку відключення електромереж. Минулого року поставили це обладнання, декілька місяців воно вже в тестово попрацювало, показало свою ефективність, і цей опалювальний період він буде не менш складним, ніж попередній, і будинок вже готовий для подолання всіх перешкод. Жителі будинку на бульварі Слави номер 4 потерпали через зношену систему опалення. Ржаві труби, особливо стояки, були дуже все в плачевному стані, тому що підвал був сирий. От труби втікли, ставились хомути. Мешканці багатоквартирного будинку подали заявку на участь у програмі співфінансування. З ремонтом на цьому об'єкті впоралися за 2 тижні. А на цьому об'єкті було замінено старі ржаві труби опалення на нові екопластики, які допоможе мешканцям будинку отримати якісний теплоносій. А у третьому будинку на вулиці Писаржевського встановили контактор, який рятує електромережу у разі віялових відключень, стрибків напруги чи аварій. У разі виникнення якоїсь аварійної ситуації, автоматика спрацьовує, вимикає будинок. Така система, вона передбачена зараз у нас більше 20 будинків, вона є унікальною в Україні. Заявки для участі у програмі співфінансування на наступний рік приймають до 30 вересня. Подавати можна на різні види робіт – електромережі, системи опалення, сантехніка, покрівля, ліфтове обладнання.